Формулу вітання педагогам. Дорожні питання сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Дорожні питання. Сполучення в районі. Скільки боржників боргують за воду? Хто і скільки? Сіяти розумне, вічне та мудре. Про інженерів людських душ. Захоплення Ужгорода. Епоха Другетів. Закарпаття неймовірне. Краса, яку варто побачити. Також сьогодні нагадаємо про те, що стартував сезон субсидій, про протести на кордоні, накопичувальну систему, 20 років Ужанського нацпарку та про борги закарпатців. Дивіться вже за мить. Українська делегація підписала формулу Штайнмаєра під час засідання тристоронньої контактної групи в Мінську 1 жовтня. Так спершу стверджували російські ЗМІ. Згодом президент Зеленський підтвердив, що Україна погодилась на цю формулу. Формулювання документу узгоджували радники голів країн Нормандської четвірки. Коротко, формула зводиться до проведення виборів на окупованих територіях згідно з українським законодавством та під наглядом ОБСЄ. Після проведення виборів, якщо ОБСЄ їх визнає вільними, Україна надає особливий режим місцевого самоврядування територіям Донбасу, які на сьогодні є окуповані. Київ отримує контроль над кордоном. Варто зауважити, що при багатьох згадках у ЗМІ про формулу Штайнмаєра український контроль над кордоном згадується нечасто. Президент України Володимир Зеленський назвав умови, необхідні для проведення місцевих виборів на всій території Донбасу. Вказав, що проведення місцевих виборів на всьому Донбасі має відбутись, цитую, не під дулами кулеметів, а за українським законодавством, з доступом кандидатів від українських політичних сил, українських ЗМІ і міжнародних спостерігачів, з можливістю реалізації свого виборчого права всіма внутрішньо переміщеними особами. Про визнання анексії Криму, відмови від Донбасу та вибори під дулами автоматів не йдеться, каже Зеленський. Ну а тим часом російські окупаційні війська продовжують порушувати перемир'я та обстрілюють позиції Збройних сил України на Донбасі. Після скасування закону про заборону приватизації, занедбані протягом останніх років підприємства сільськогосподарського призначення можуть мати можливість розвитку, а пайовики можуть отримати належні їм частки. Про те, що колишнім радгоззаводам потрібно дати розвиватися, перед урядовцями неодноразово клопотали й народні депутати від Закарпаття Василь Петьовко, Валерій Лунченко та Роберт Горват. На засіданні Верховної Ради 2 жовтня парламент України ухвалив процес приватизації об'єктів державного майна. Серед цих об'єктів і агроторгове підприємство радгоззавод Мукачівський, державне підприємство «Радгоссавод Ужгородський», агропромислове торгове підприємство «Бубовище», державне підприємство «Агропромислова фірма Леанка» та «Радгосп Кук». Стан доріг в гірських районах Закарпатської області, зокрема в Тячівському районі, викликав серйозне занепокоєння у місцевих жителів та неодноразово ставав причиною акції протесту. Нагадаємо, ще в липні народний депутат України Василь Петьовка звернувся до голови Закарпатської обласної державної адміністрації Ігоря Бондаренка з проханням вжити термінових заходів щодо ремонту доріг району. В якому стані автошляхи Тячівщини зараз? Чи достатньо фінансування і робочої сили, та чи справна техніка, і чи насправді готові до зими? Про це Ірина Марків продовжить. Незадовільний стан доріг Тячівського району неодноразово був підставою скарг. Акції протесту місцевих жителів викликав обурення у туристів. Окремо варто наголосити на питанні безпеки. Відсутність нормального дорожнього покриття було причиною аварій. Ще в липні народний депутат України Василь Петьовко звернувся до голови Закарпатської ОДА Ігоря Бондаренка щодо термінового вжиття заходів по проведенню тут ремонтних робіт. Тоді у запиті йшлося про те, що необхідно терміново передбачити та виділити кошти на ремонт доріг Тячівщини. 800 тисяч. Тарес-Ванересниця, ямковий ремонт, на 200, на 350 тисяч закінчено Тарес-Ванересниця, Широкий Луг. На даний час проводиться ямковий ремонт, закінчується на 700 тисяч Колодно-Наресниця, автомобільна дорога, і залишилася повністю ще не зроблена. Дорога, є виділений кошт 600 тисяч на неї, на Нересниця-Тарасівка. Початок року був не дуже старт, і погода не дуже давала, і фінансування, як завжди, трохи тормозило. Але починаючи з середини липня, липень, серпень, вересень, місяць, ці місяці проведені ці ремонти. Фінансування здійснюється і коштом району. Працює над ремонтом і підприємство Закарпатської обласної ради «Будкомплект Торг». Також зроблений ремонт на 200 тисяч угля «Велика уголька»,
за рахунок коштів Тячівської районної адміністрації Кричево-Росош на 100 тисяч виконано робіт нами. Ну, не лише нами, а Закарпатським облавтодором. Також ми проводили ямковий ремонт, експлуатаційне утримання дороги Великих Бичків Кобилицька Поляна. У нас Нижній Куст Страхівського району теж обслуговування, але це за кошти будкомплектора. На даний час проходить поточний ямковий ремонт автошляху Холодне-Нересниця. Дана ділянка, де в нас проходить асфальтобетонне покриття, це відкрите асфальтобетонне проводиться з фрезою, використанням фрези, дуго, маски і запитаного асфальту. На цій ділянці дороги стоїть чорно-щебеневе покриття, з яким працювати складніше, ніж із асфальтобетонним. Його треба постаратися десь там банкетом вибрати, продути. Ну, може таке бути, що на ділянці тут невеликий участок залишиться чорного щебеневого, ми будемо просто продувку займатися і обмазкою. Бо руйнується покриття дуже сильно, що на пропитці. Де є асфальтобетонне покриття, там більш-менш нормально все виходить. Робітники працюють інтенсивно. За день укладають 20-24 тонни асфальтобетону. Щодо матеріалів, їх вистачає. Вистачає. Поки що вистачає нормально. І з паливом забезпечені, і фінансування проходить нормально. Найнагальнішим питанням зараз є ремонт дороги районного значення Нересниця-Тарасівка, кошти на яку вже виділені. Дуже нагальний потрібний ремонт на автодорозі районного значення – це Нересниця-Тарасівка. Там він не проводився, ямковий ремонт, але надіємося, що дасть Бог іще теплої погоди, щось будемо робити. Ну, якщо не дасть, то буде біда, біда буде зиму, бо там є участок гравійного покриття, а при гравійному покриттєві дуже важко на ліді зиму, якщо сніги, прошу зиму, у нас були великі проблеми іменно на тих участках, де не було асфальтного покриття. За словами начальника філії, він і його команда обома руками за капітальний ремонт, адже ямковий не є довготривалим. Проте територія для повного відновлення дорожнього полотна занадто велика, та й техніка застаріла, підводить. Але без аварійного ямкового ремонту ми не можемо це на даний час обійти. В нашому районі є 176,3 кілометра в Тячівському районі районних доріг, є 105 кілометрів обласних доріг і 39,6 кілометра державної дороги в районі. Це 320 кілометрів в одному районі доріг, які в один час обновити ну, просто неможливо ні для кого. Окрім техніки, не вистачає робочих рук. Через низькі зарплати охочих працювати у дорожній службі мало. На даний час категорично не вистачає робочих рук. За 2 роки 65 чоловік фірма скоротилася до 42, розумієте? І молоді люди взагалі не йдуть до нас на роботу, розумієте? А ті, що є, утримуємо як можемо. Дуже потрібні зараз дорожній службі трактористи. Іде зима. Ми будемо відновлюємо і готуємо техніку. На даний час категорично не вистачає трактористів. Є 7 одиниць техніка, є 4 тракториста. Розумієте? Треба в один раз, коли випав сніг, виїхати всім, всю техніці. То не можна, що за одним закріпиш 2 одиниці, та сьогодні на одну і завтра на другу. Тут треба всім зразу, щоб ефективно провести ту очистку і забезпечити безперебійний проїзд, безаварійний. Ну а щодо технічного забезпечення на зимовий період, то тут проблем немає. Сіль вже закупили. На сьогоднішній день отримано нами і вирушено 140 тонн солі, 2 вагони. Є заготовлено піщано-щебеневої суміші, 600 тонн вже є заготовлено. Ну і думаю, протягом місяця ще 500 тонн буде заготовлено. На зиму готується 8 одиниць техніки очисної і 3 одиниці техніки посипочної. Наразі ж, доки дозволяють погодні умови, тривають роботи і, як кажуть, починають готуватися до зимового періоду.
Відзначився цей тиждень протестами на кордоні в епіцентрі подій КПП «Тиса». За попередньою інформацією, водії мікроавтобусів вирішили перекрити під'їзд до кордону як протест проти того, що їх не хочуть пропускати з товаром із Європи. На сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби України «Західний регіон» у соціальній мережі Facebook з'явилася інформація про те, що рух транспортних засобів на в'їзд в Україну через пункт пропуску «Тиса» частково заблоковано громадянами, які не погоджуються виконувати норми митного законодавства. Після розмови з представниками керівництва Закарпатської митниці ДФС та роз'яснення правил ввезення товарів на територію України, громадяни, що заблокували митний пост «Тиса», почали оформляти свій товар за законом. Наразі митний пост працює у звичайному режимі. Закарпатська митниця – лідер у митній системі з наповнення бюджету. Перерахування до державного бюджету у вересні поточного року становили 668,4 мільйонів гривень, що майже на 182 мільйони більше за аналогічний період минулого року. Від митниці надійшло 5 мільярдів 381 мільйон гривень податків та митних платежів. У прес-службі Закарпатської обласної адміністрації заявили, що це стало можливим завдяки сприянню легальному бізнесу, усуненню корупції, перекриттю тіньових та контрабандних потоків. А на черговій сесії Мукачівської міської ради на цьому тижні розглядали одне питання про добровільне приєднання села Жнятино Мукачівського району Закарпатської області до Мукачівської міської ОТГ. Я із 16-го року роблю громадське слухання і громадське обговорення. Тобто, в 17-му році перше рішення ми дали саме Горунді, що відмовляємося від них, тобто не хочемо з Горундою мати нич. Я завіз наше рішення в обласну раду. Віддав, вони взяли до відома, потім цього року, у 19-му році, ми знову зробили громадське слухання, люди одноголосно обрали до Мукачівської ОТГ. Відповідно, після пояснень депутати одноголосно ухвалили рішення про добровільне приєднання села Жнятино до Мукачівської об'єднаної територіальної громади. З наступного року ми почнемо працювати по об'єднаному бюджету. Тобто буде загальний бюджет Мукачівської ОТГ, тому що зараз вони поки що йдуть окремо всі. При приєднанні до Мукачівської ОТГ ці села автоматично вже стають як частина ОТГ, і статус ОТГ дозволяє отримати додаткові залучити кошти. Як саме використовуватимуть залучені кошти та чи покращиться благоустрій у приєднаних селах, покаже вже наступний рік. ММКП «Мукачівводоканал» запровадив нову систему боротьби з недобросовісними боржниками. Поступово на сайті підприємства з'являється інформація про боржників у кожному мікрорайоні міста. Детальніше про те, що чекає на боржників у разі несплати за житлово-комунальні послуги та скільки коштів платників податків виділяються для водоканалу з кишень жителів міста, далі мої колеги. Нещодавно «Мукачівводоканал» запровадив нову систему, як боротися із боржниками. Першим етапом стало публічне висвітлення списків боржників на сайті підприємства. Таку методику запозичили у Коломиєводоканалі. Цю об'явою, яку ми зробили, то, що вона несе інформаційний характер, і люди, які побачили свою заборгованість, ми ж не написали, що ми просто висвітлили заборгованість. І люди, які її побачили, вони звертаються до нас до вияснення. І це дуже дає позитивний результат. Чому? То, що надлишкове нарахування при отриманні нами контрольних показників коригується в меншу сторону, деколи в більшу сторону відповідно, але зазвичай в меншу сторону, і ми потихеньку наводимо порядок у нашій абонентському відділі. Недобросовісні споживачі води, за словами начальника водоканалу, абсолютно не реагували раніше на прохання сплатити борги. Так як наші контролери, так і люди працюють в денний час. Не завжди ми можемо попасти. Ми деколи в суботу просимо. Деякі недобросовісні споживачі води просто не відкривають, розумієте. Деякі просто не платять. Ми вибрали топ-16 самих боржників більших, які боргують більше 50 тисяч. Тобто по ним, по кожному ним є зроблена наша робота. В 11-му році судові накази, в 14-му році судові накази. У нас є такі домоволодіння, які ми обмежували, закривали кран, клали пломби, люди самі їх знімали, далі користуються. Є такі споживачі, які не хочуть встановлювати лічильник, а прописані там від 5 до 11 чоловік, навіть такі є. А це колосальні кошти. З 2017 року в дію вступили нові закони – закон про комерційний облік і закон про житлово-комунальне господарство. Прописано в законі дії, які ми можемо вживати по механічному відключенню, тобто обмежувати, відрізати споживачів, боржників від систем водопостачання. До цього діяв закон про питну воду, який не давав нам змоги відрізати, але ще дозволяв нам обмежувати водовідведення, тобто каналізацію. Робилося,
це, але були прецеденти, що ми більше зробили шкоди з тим тампонуванням, так називаємо, чим користь. Сплатити борги тепер можна за договором реструктуризації. Є прецеденти, люди приходять, от в мене теж є списки, укладають договори, і ми вже маємо якусь співпрацю з тими боржниками. Тобто є, коли ми бачимо співпрацю, ми тоді нормально реагуємо. Згідно закону України про житлово-комунальні послуги, з 1 травня 2020 року вступає в силу закон України про житлово-комунальні послуги, в якому визначено механізм відключення боржників від системи водопостачання. Протягом місяця, якщо людина не вжила ніяких заходів, слідуюча дія, ми повідомляємо мешканця, управляючу компанію, може бути або в нашому випадку ІТВ-сервіс, або голову ОСББ, що в даний час, який ми призначимо, в даний час, в даний день буде відбуватися механічне відрізання боржників в їхньому будинку. І вони мають бути присутні. Нам має бути надано допуск, це звучить законом. Існує і інший аспект такої дії. Із 16,5 мільйонів, які нам на сьогодні боргує населення, це ті гроші, які би ми могли вложити в модернізацію водоканалу, замінити певні водопроводи, замінити якісь насосне обладнання. І ці кошти нам дуже потрібні. Тому що всі знають, що ми отримуємо дотацію від міської влади. Чи допоможе така практика спонукати людей сплачувати за користування житлово-комунальними послугами, покаже час. Адже саме фінансові негаразди і змушують підприємство майже на 36% підняти тарифи на воду у Мукачеві. На підвищення тарифу впливає ціна на електроенергію, яка зросла майже вдвічі. Підвищення рівня мінімальної зарплати, зростання вартості обладнання. Також підприємство відчуває брак кваліфікованих працівників, адже за останні роки через неконкурентну зарплату компанію полишили майже сотня фахівців. Коригування тарифів вплине і на рівень зарплати на підприємстві. Говорив про це Ігор Федорняк і під час звіту на черговій сесії міської ради. Свій звіт побудував на тих роботах, які на сьогоднішній день проводить водоканал, тобто ту поточну роботу, яку він повинен здійснювати кожен день за ті платежі, які він збирає від юридичних і фізичних осіб нашого міста, тобто наших містян. Іван Білащенець каже, звіти, які чують протягом останнього, не відрізняються. Коли ми розпочнемо якісну модернізацію наших водомереж щодо якісного водопостачання і якісного водовідведення. Були деякі питання задані депутатами щодо якісного водопостачання, то практично керівник цього підприємства практично не відповів. Щодо водовідведення, депутатом Іванчо було задано питання, чи відповідає водоканал, так як він отримує кошти за водовідведення, відповідає за якісну роботу зливних стоків, які сьогодні проводяться в місті Мукачево. На жаль, теж було сказано, що вони частково ведуть контроль, не бере участь у тендерах, де можна заробляти кошти для того, щоб покращити свій фінансовий стан. Вони не участвують ні в ніяких розробках щодо модернізації водопостачання, не приймають ніякі міри щодо зниження втрат щодо водопостачання. Тобто, які були втрати на початок 2018 року до 70%, так вони лишилися на сьогоднішній день. Тобто, ми бачимо, що при нормі втрат від в межах 25-30% втрати вони не понижуються, а стало стоять біля 70%. Нагадаємо, у травні 2018 року тариф із 10 гривень підняли до 20. Тоді були сподівання, що у зв'язку із підвищенням тарифу буде покращено водопостачання та водовідведення. На жаль, цього не сталося. На жаль, ми продовжуємо отримувати неякісні послуги, тим паче, що сьогодні вже розробляється нова тарифна сітка, і керівник водоканалу наголосив, що і було презентовано на сайті міської ради щодо підвищення і в цьому році на 37%. Причин щодо підняття тарифу не було. Наразі ММКП «Мукачеводоканал» обіцяє боротися із боржниками. Суми боргів, які оприлюднюють по окремих помешканнях, вражають. Адже йдеться і про 12-15 тисяч. Та чи буде це ефективним методом? Чи вдасться покращити водопостачання у місті, а кошти використати раціонально, варто сподіватися. До слова, за міською програмою підприємство збиткове та постійно дотується із міського бюджету. Тобто утримується коштом платників податків Мукачева. У 2016 році сума дотацій склала більше 23 мільйонів гривень. У 2017-му – 50 мільйонів 306
тисяч гривень. На 2018 рік – 71 мільйон гривень. На програму фінансування ММКП «Мукачів водоканал» до 2020 року заплановано виділити 200 мільйонів. А тим часом втрати води водоканалу, як у дірявому відрі, складають понад 70%. Обов'язковий рівень накопичувальної пенсійної системи України запустять не раніше 1 січня 2023 року. Про це повідомив голова Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку України Тимур Хромаєв. Він додав, що наразі в Україні все ще не готова відповідна інфраструктура для її запуску. Також існує дуже суттєвий дефіцит пенсійного фонду, який покривається коштами державного бюджету. Нагадаємо, накопичувальний рівень пенсійної системи мав бути запроваджений вже цього року. Він полягає в тому, що кожен громадянин матиме свій власний пенсійний рахунок, на якому накопичує кошти, з яких і отримуватиме пенсію у майбутньому. Ця система діє у більшості розвинених країн світу та дозволяє зменшити державні видатки на пенсії, також залучити додаткові інвестиції у економіку. З 15 жовтня стартує опалювальний сезон, і знову для громадян гостро постає питання про оплату за комунальні послуги, в тому числі і за опалення. Один з варіантів допомоги громадянам – це субсидії, однак оформити їх можуть лише ті, хто сплачує єдиний соціальний внесок. Субсидія на цей період може призначатися автоматично, повторно або ж і вперше. Субсидія призначається в управлінні і автоматично перераховується організаціям-надавачам послуг. Тобто громадяни готівкою не отримують, готівкою отримують лише ті громадяни, пенсіонери до пенсії разом з пенсією на, через відділення зв'язку або на банківський рахунок, де, в них відкрити, де відкритий рахунок в пенсійному фонді. Інші громадяни отримують через Ощадбанк. Громадяни, які субсидію отримуватимуть повторно, матимуть її готівкою, а для тих, хто її отримуватиме вперше, у безготівковій формі для розрахунку за опалювальний період включаються доходи громадян за перші два квартали. Повторно з заявою мають звернутися до нас у управління. Громадяни, які зверталися на житлову субсидію за рішенням комісії, громадяни, в яких в сім'ях яких відбулися зміни в майновому стані. Повторно з заявою мають звернутися до управління громадяни внутрішньо переміщені особи, орендарі. Субсидія може бути відмовлена тим громадянам, які мають заборгованість понад 340 гривень з оплати за житлово-комунальні послуги. Ну а щодо показників компенсації кубометрів газу та норми соціальних площ, такі ж, як і минулого року, пенсіонери, які проживають одні, мають право звернутися для затвердження збільшеної опалювальної площі. Суттєво впливатиме розмір субсидії і те, що зменшилась ціна на газопостачання. Ну а з 1 жовтня змінюється і механізм надання пільг, їх надаватимуть як у грошовій, так і у безготівковій формі. Ті, хто має на них право, може обирати або пільги, або субсидії. Все залежить від доходів родини. І за січень-серпень цього року закарпатці заборгували за комуналку 1 541 000 000 гривень. Найбільша заборгованість за газ, трохи менше 911 мільйонів. 93 мільйони краяни боргують за центральне постачання холодної води та водовідведення. 47 мільйонів – за утримання будинків і споруд та прибудинкових територій. За вивезення побутових відходів – 25 мільйонів. За постачання електрики – 130 мільйонів гривень. І за централізоване опалення та постачання гарячої води – 1 мільйон 300 тисяч гривень. Вже незабаром в Україні в тестовому режимі запустять електронний документообіг. Уряд схвалив експериментальний проект про запровадження iDoc для всіх місцевих органів виконавчої влади. Про це вказано в рішенні уряду від 29 вересня, опублікованому на сайті Кабміну. Йдеться про те, що тестування електронного документообігу триватиме до 31 грудня наступного року. Приєднатися до проекту центральні органи виконавчої влади можуть вже після відповідного рішення керівника державної служби. Першу неділю жовтня в Україні традиційно відзначають День працівників освіти. Кожен з нас мав першу вчительку, вчився читати, писати, рахувати, і без тих людей, які серце віддають дітям, не було б жодного бізнесмена, політика, артиста чи працівника. Тож, якою є сучасна українська школа, Ірина Марків знає більше. Щороку у першу неділю жовтня в Україні відзначають День працівника освіти або ж День вчителя. За останні кілька років було чимало нововведень у систему освіти України. Це і концепція нової української школи, і створення нового освітнього простору, і актуальна проблема інклюзивного навчання в межах навчальних закладів. Не
не дуже сильно, але є дуже багато змін, тому що все в ігровій формі. Проводимо уроки, бачите, які насичені фізкульт-хвилинками, насичені іграми, насичені новими елементами, які не були у наші попередні роки. Дітки є завжди дітки. З дітками складно працювати тим, хто їх не любить. А так як я діток дуже люблю, то я стараюся працювати з ними так, щоб їм було цікаво, як і раніше, так і зараз я стараюся підбирати. Всі необхідні умови для максимально комфортного навчання учнів створені. Держава забезпечила школу новими партами, поличками, комп'ютерними технологіями. Дуже добре, ми забезпечені всім матеріалом. І ви знаєте, це так допомагає. Набагато менше часу вчителіві треба щось виготовляти, вирізати. Тому що от знайшла презентацію, дітей зацікавило вже, показала. Потім самі зробили, це дуже допомагає. Ми дістали телевізор, ми дістали ксерокс, 3 в 1, ксерокс, ми дістали наочність, ми дістали дидактичний матеріал. Щодо вчителів, то вони креативно підходять до навчання учнів. Використовують різноманітні унаочнення, мультимедійні презентації, створюють портфоліо, іменні бокси. У нас є для кожної дитини іменний боксик, у якому зберігаються всі матеріали, необхідні для кожного уроку. Це і для уроку технологій, це і для уроку письма, для уроку «Я досліджую світ». Всі для кожного є підписані, кожна дитинка знає свій боксик. Варто додати, що навчально-виховний заклад має інклюзивну форму навчання. І тут здобувають освіту 9 учнів з особливими освітніми потребами. В нашому НВК на інклюзивній формі навчання перебуває 9 учнів. Зрештою, це 6 інклюзивних класів, для яких згідно засідання рішень медико-педагогічних комісій та висновків встановлено діагноз, відібрано індивідуальну програму розвитку, складено розклад занять і підібрано асистента вчителя. Я працюю з минулого року, з листопада місяця. Це дуже хороший, доброзичливий хлопчик, дуже старанний і дуже добре впливає на всіх дітей, на дітей класу. Тому що Дашка у мене дуже розумна, дуже жвава, дуже комунікативна дитина. Вона працює разом з усіма в колективі, в груповій роботі, в парній роботі. Навчання дівчинки у звичних умовах йде не лише їй на користь, а й сприяє згуртуванню всього дитячого колективу. Вона разом з нами приймає участь в усьому. Куди би ми не пішли, на яку виставу, вона з нами також в усіх таких інтересних іграх, змаганнях. Навчальним закладом укладено договір із педагогами-сумісниками для проведення корекційних занять. Цей процес складний тим, що це саме відбувається на початку навчального року. І для того, щоб все це виявити, нам потрібно провести засідання комплексної комісії, запросити всіх спеціалістів, асистентів учителя, батьків, членів колективу для того, щоб укласти ці договори і підписати індивідуальні розклади занять. Як каже заступник директора Наталія Качур, хоч справа інклюзивного навчання і клопітка, та двері школи і надалі відкриті для дітей з особливими освітніми потребами. Кращих працівників освітньої галузі Закарпаття нагородили в Ужгороді. З нагоди професійного свята педагогам краю вручили обласні та відомчі відзнаки, також щорічну премію імені Августина Волошина. Це найвища обласна нагорода у сфері освіти, підкріплена грошовою премією. Цього року її розмір подвоїли, по 10 тисяч гривень отримали 17 освітян з кожного району. Ірина Ковальчук поділиться подробицями. Педагог – не професія, не справа, це великий подвиг та покликання душі. Це для мене, як можна сказати, як друга мама. Я дуже поважаю вчителів. Вони завжди мені допомагали, як би я не була в якій би біді. Вчитель для мене є ідеалом, за яким я дивлюся, ким бути. Ну, я поважаю вчителів і поважаю їхню професію. Це дуже велика посада як для учнів. Безмежно вдячна вчителям за те, що нас навчають, і їхнє терпіння – це те, що дуже велике. І інколи навіть хочеться бути вчителем, навчати діток – це дуже велика професія і дуже цікава. День працівників освіти відзначають щорічно. Першої неділі жовтня цього року професійне свято припало на 6-те число. Найкращих педагогів краю відзначили урочисто в Ужгородському Падіюні.
Щоб виховати дитину, потрібен не один вчитель, а потрібно ціле село. А щоб з'явився вчитель, також потрібна не одна школа, а принаймні така чудова, прекрасна область, як у нас. А рейтинги насправді нічого не варті, тому що за кожним рейтингом, за кожною дитиною стоять і батьки, і вчителі, стоїть школа. Мені дуже хочеться, щоб школа стала міцною фортецею, щоб дійсно, як сказала сьогодні Ганна Іванівна, вона була добре фінансована. 17 педагогів з усіх районів краю та міст Ужгород, Мукачево і Хуст отримали премію імені Августина Волошина. Найвищу обласну нагороду у сфері освіти традиційно вручають з 2008 року за професіоналізм та педагогічні досягнення. Цього року грошова премія лауреатам – 10 тисяч гривень, це вдвічі більше, ніж торік. Це покликання, я думаю, що саме любов до учнів, саме бачити їх такими, якими ми хочемо, і призвело до того, щоб я обрала цю професію. 29 років стажу. Є труднощі, але є і задоволення від професії. Ну, професія вчителя – це покликання, яке приносить задоволення. Якщо ти працюєш з дітьми, діти віддають себе тому, що ти з ними приносять здобутки і так далі, і так далі. Але головною метою, звичайно, є виховання дітей. Це покоління, в першу чергу, це виховання, здоров'я, бо якщо людина не здорова, то їй не треба тих знань, але має бути поєднано, як і здоровий спосіб життя, так і гармонійно знання. Обласні та відомчі відзнаки, грамоти, квіти та оплески для найкращих працівників сфери освіти, вчителів, вихователів дошкілля і майстрів училищ, викладачів та педагогів різного рівня освітніх закладів. Наймудріша людина в житті, осягаєш війну обійде, і живуть для нової зміни. Найщиріші вітання з нагоди професійного свята адресовані всім 55 тисячам освітян краю, в тому числі понад 18 тисяч вчителів, завдяки яким і існує мережа освітніх закладів краю. Мережа закладів освіти – це те, во ім'я чого живе кожен педагог, вчитель, викладач, керівник гуртка, майстер виробничого навчання. На сьогоднішній день мережа закладів освіти в Закарпатській області відповідає потребам наших найдорожчих – це дітей. Тобто 664 заклади загальної середньої освіти, 598 закладів дошкільної освіти, 16 професійно-технічних навчальних закладів, 24 вузи першого-другого рівня акредитації і 18 інклюзивно-ресурсних центрів. Говорила і про труднощі професії, причому і педагоги, і школярі вважають, що бути вчителем не просто. До прикладу, проблему з гаджетами, планшетами, мобільними телефонами вже вирішили на уроці ЗАСЬ, відклали на стіл у спеціальну коробку на перерві та після навчання, будь ласка. Думаю, що важко, тому що треба витерпіти нагрузку, вміти розказати тему, щоб всі діти зрозуміли. До кожної дитини є свій підхід і потрібно працювати над дитиною, щоб вчитель зрозумів ученика і знайшли спільну мову. Це важко, як ти вважаєш? Ну, думаю, так. Найскладніше те, що учні приходять до школи, вони навіть не знають, куди вони прийшли. В ті гірські місцевості, ну, де не так технології доходять, не так батьки справляються. І дуже в нас багато батьків за кордоном на заробітках. Учнів виховують бабусі, дідусі. І я думаю, це найважче, тому що учні приходять до нас уже, ми маємо їм все показати, ми маємо їх колектив згуртувати, маємо їх навчити дисциплінованості, згуртованості і навчити їх всьому. Не буває такого, що діти ідеально слухають або не слухають. Є, що діти трошки шумлять, але це нічого. З цим я легко справляюся. Так що підходами є, просто треба бути з ними, ну, трошечки другом, але не давати цю планку перевищити. Тоді діти відчувають, що ти до них нормально ставишся, і відповідно вони до тебе ставляться з повагою. Урочистості завершили святковим концертом і теплими словами та побажаннями, адже попереду будні навчального процесу. Той день, коли ми маємо можливість сказати теплі слова і низько вклонитися усім, хто присвятив своє життя дитині освіті. Для мене найбільш втішним буде той день працівника освіти,
коли кожен один учитель, педагог, керівник гуртка, майстер виробничого навчання буде задоволений від своєї праці, а держава заплатить цим людям належну заробітну плату. Міцного здоров'я, терпіння, щоб завжди було натхнення вчити діток. Ну і, звісно, щоб завжди була якась мотивація, що і учнів, і вчителів. Щоб вони мали терпіння, залізні нерви і були веселими. Щастя, здоров'я, всього-всього найкращого. На цьому тижні відзначили 20 років Ужанського національного природного парку. Створений він на базі ландшафтного парку Стужиця ще в 1999 році. Ужанський нацпарк за цей час став членом Європейської федерації природно-заповідних територій Європарк, увійшовши в 2007 році до списку Всесвітньої природньої спадщини ЮНЕСКО «Букові праліси Карпат». Про те, що непокоїть екологів та чи відома доля нацпарку Ужанський після децентралізаційної реформи, дивіться далі. Ужанському національному парку 20, створений на базі ландшафтного парку Стужиця в 1999 році, Ужанський нацпарк за цей час став членом Європейської федерації природно-заповідних територій Європарк, увійшовши в 2007 році до списку Всесвітньої природньої спадщини ЮНЕСКО «Букові праліси Карпат». В Ужанському парку є 4 зони. Є заповідна зона, зона регульованої рекреації, зона стаціонарної рекреації, господарська зона. Господарська зона займає 41%, займає 6 тисяч гектарів на вилученій території. Це та територія, 15 тисяч гектарів, яку охороняє служба охорони парку, яка складає 70 чоловік. Парк поділений на 5 територіальних науково-дослідних відділень, на яких працює приблизно по 10-12 чоловік служби охорони. Територія його була збільшена на 6988 гектарів. Це тільки розширення, а ще понад 11 тисяч – це тих земельних ділянок, цільних земельних ділянок, які раніше були в інших земних користувачів. Туристів парк приваблює природою та історико-культурними надбаннями, зокрема карстовими печерами біля села Княгиня, місцем падіння в 1866 році найбільшого в Європі княгинського метеориту, в урочищі Чорні Млаки, джерелами кришталево-чистої цілющої води, найстарішими дубами в Україні та дерев'яними храмами. Закарпаття традиційно має величезний сировинний потенціал, корисні копалини видобуваються традиційно. Але знову ж таки, треба зважити, чи важливіше цей регіон зберегти в такому природно-рекреаційному контексті, чи перетворювати його на промислову зону. Збереження та охорона природної і культурної спадщини – основне завдання природного парку. Немає повені, немає якихось катаклізмів, такі, які ми бачимо, наприклад, спостерігаємо в Тисі або в інших річках Закарпаття. Це зв'язано з тим, що у Ужанському національному природному парку вирубки лісів проводяться мінімальні кількості і з тої необхідної кількості для місцевого населення. Завдяки розташуванню на кордоні з Польщею та Словаччиною парк став складовою першого у світі трилатерального українсько-польсько-словацького біосферного резервату «Східні Карпати». Проте прикордонне розташування має й інший бік медалі. Мінімізації цього конфлікту, який є між місцевим населенням і режимом природозаповідного фонду, який обмежує це природокористування, фактично полювання заборонено на всій території парку. Їх небагато, тих мисливців, але вони є. В основному це на дотику злочинних угрупувань, які також діють в зв'язку з кордоном. Ужанський парк має 50 кілометрів кордону, 20 з словаками, 30 з поляками. Ви ж розумієте, що прикордонний регіон, транскордонна злочинність, вона існує, ми про це всі знаємо, ми цих всіх злочинців знаємо. Підняли інші проблеми Ужанського нацпарку, з якими стикаються практично всі об'єкти країни. Зокрема, це санітарні питання, адже на території парку не організоване вивезення, збір та сортування твердих побутових відходів. Як наслідок, сміття потрапляє до країн-сусідок, за що Україна регулярно сплачує штрафи. Проблема, яка у нас є, це забезпечити винесення їх меж в натурі, на місцевості, і таким чином забезпечити можливість
щоб інші господарники або землекористувачі не могли втручатися на ці території і таким чином їх зберегти. Держава має надати стимули тим, хто займається переробленням лісової сировини. І, повторюю, разом з адміністративними жорсткими заходами ми маємо припинити тотально незаконну і хижацьку вирубку карпатських лісів. Забруднення водних об'єктів, і можу сказати, що річки Закарпаття потерпають від забруднення. Очисні споруди або взагалі відсутні, або працюють лише номінально. Обговорили й найближчі перспективи Нацпарку в рамках децентралізаційної реформи, де багато питань наразі залишаються відкритими. Буде актуальне питання щодо здійснення оподаткування території, зокрема, Гражданського національного парку. Це питання не врегульовано, це питання є столиця, провінція, це є питання порядності цих політичних сил, які приходять до влади. Ми вже бачимо, скоро 30 років вони приходять, всі щось обіцяють перед виборами, коли отримують бюджетно-розподільні механізми, ділять знову ж пріоритетні їхні особисті або корпоративні інтереси. Найкраще весь карпатський хребет зробити заповідним, резюмувала Тетяна Тимочко, голова Всеукраїнської екологічної ліги. Принаймні, варто докласти максимум зусиль, аби зберегти природні багатства країни, підтримуючи такі природні парки, як Ужанський. Проте завдання для України, яка в стані війни та постійних реформ, це непросте. Закарпаття насправді особливий край. Хто побував тут хоч раз, буде прагнути повернутися сюди знову. Одна з найулюбленіших локацій серед туристів – це водоспад Шепіт. Щороку побачити унікальне місце серед Карпат приїжджають мільйони охочих з усього світу. Тож чому так вабить мандрівників 14-метрове диво природи, Світлана Бубуська готова поділитися. Щороку мільйони туристів їдуть на Закарпаття за новими емоціями. Хтось шукає тут умиротворення та спокою, хтось навпаки їде сюди у пошуках адреналіну. Однак водоспад Шепіт – улюблена локація як серед одних, так і серед інших. Серед великої кількості водоспадів саме цей найбільше прославився серед туристів. Гості краю розповідають про водоспад Шепіт, чули багато розповідей та легенд. Однак до цього моменту милувалися його красою тільки на фото. Коли випала нагода приїхати на Закарпаття, одразу ж вирушили сюди, щоб на власні очі побачити справжнє диво природи. Він красивий і на нього хорошо дивитися, бо він приносить щастя, то що ти сюди приїхав. Ти раді нього, кому-то сюди їхав. Що наші друзі були тут, то нам посоветували, то ми так і приїхали. По-перше, ліс, то дуже завжди корисно. Свіже повітря, гори. Подивитися на одне із семи чудес України приїхали і школярі зі Львівщини. Діти кажуть, об'їздили разом з класним керівником майже пів України. Однак нагода потрапити на Шепіт випала тільки зараз. Нам гід розказує про місце, і ми його оглядаємо. Екскурсовод. Так, екскурсовод. Ми його оглядаємо і потім на згадку купуємо сувеніри. Ми є дружний клас, і ми сюди разом. Восьмий клас. Тому що то перлина нашого краю карпатського. Як не знати їм про найкращі місцини наших Карпат? Ну, я то вже не перший раз особисто. Діти перший раз. Шепіт можна відвідати у будь-яку пору року. Кожна із них по-своєму розкриває красу водоспаду. Знаходиться гідрологічне диво в підніжжі гори Гемба. Справжній скарб ретельно захований від людського ока серед густих лісів та стрімких скель. І тільки голосний гул води виказує його розташування. Я сьогодні вдруге, то мені вже не такі дуже враження, але перший раз дуже велике враження. Дуже гарно. Сила води завжди заворожувала, тому і досі одним із найпопулярніших туристичних маршрутів є відвідини водоспадів. 14-метровий Шепіт – одна з головних родзинок Міжгірщини. Прийнято вважати, що назва походить від слова «шепіт», тому що навіть здалеку чути відголос спадаючої води, який нагадує шепотіння. Ну і насамкінець ще про Закарпаття неймовірне та про його історію, яку варто пам'ятати. Епоха Другетів знову захопила Ужгород. Яна Шершун все бачила на власні очі. У далекому 14 столітті Унгвар з околицями опинився під владою франко-сицилійського роду Другеті, або, як ми звикли їх називати, Другетів. Карл Роберт з роду Анжу таким чином вирішив подякувати їм за підтримку його кандидатури на королівський престол Угорського королівства.
На початку 14 століття в Угорщині обірвалася династія Арпадовичів. Звичайно, що за трон починає точитися боротьба, і в ній за підтримки другетів перемагає Карл Роберт. Віддячити за службу монарх вирішує традиційним, на той час способом, дарує начальникові своїх військ Філіпові Другету Ужгород з околицями, а вже в 1328 році його брата Януша призначив на посаду ужанського наджупана, передавши одночасно в дар усю Ужанщину. З того часу, на думку істориків та туризмознавців, регіон починає свій розквіт. Другети, з ними пов'язана поява вищої освіти. Це єзуїтська школа, яка з Гуменного прийшла сюди. З ними пов'язана побудова кафедрального собору Хрестовоздвиженського. З ними пов'язана поява італійських митців, які розмальовували в стилі Джото Ротонду, а потім кафедрали. З ними пов'язано будівництво перших пам'ятників і скульптур. З ними пов'язано кам'яний, а не дерев'яний замок. З ними пов'язана нова гастрономія. Ми навчилися нормально варити, а не хоч що. З ними пов'язана кава. Володіли цими землями другети практично 400 років, і нині, окрім замку, про їхнє перебування тут свідчить вулиця, названа на їхню честь. А ще фестиваль, який організатори сподіваються стане традиційним, адже Ужгород – місто середньовічне, а події, які про це нагадували, не так багато. Власне, тому і вирішили його провести. Реконструкція нібито виглядить як театральне дійство, а на в основі своїй воно є нагадування нам всім, що в нас історія дуже багата, глибока, ми її не знаємо, але мусимо її поважати і прийняти як нашу. Стартувало дійство ходою від Горянської ротонди. Ну, всі ці об'єкти, так чи інакше, вони пов'язані з середньовічною спадщиною Закарпаття. Горянська ротонда – взагалі один з найстаріших храмів, який пов'язаний із предтечами графів Другетів на цих землях або Амадеєм, якого, власне, і витіснили Другети звідси. Тому там був початочок, далі в центрі міста у нас була зав'язка. Найкраще прийшло до вас! Берегів Італії з подарунками і своєю владою. Ви перший раз підняли повстання, програли, вас розбили. О, Амадея розбили, Оттона розбили, Петра Петуню розбили. Що вам ще потрібно? Не здасте, не згорнете до вечора знамена, ви будете перерізані і перебиті. Тут найкраще лицарство з усіх куточків Європи. Прийшло по ваші голови. Вставайтесь, якщо станете на коліно прямо зараз, вас пошкодують. Не станете, ввечері буде гірше. Ми повернемося у наші ліси і почекаємо ще 700 років. Тим не менше, повстанцям та рицарям вдалося дійти згоди, і всі урочистою ходою вирушили до Закарпатського музею народної архітектури та побуту, де й проходило дійство. А вже на території музею на всіх відвідувачів чекали театралізовані дійства, танцювальні майстер-класи, лучний турнір та, звичайно ж, лицарські бугурти, які максимально дозволили поринути в середньовічну атмосферу.
удари справжні, обладунки справжні. Найважче ж, до речі, жартують лицарі. Не бій, а транспортування латів. Важко знайти рюкзак, в який влізуть усі необхідні. Найважче добиратися до фестивалю з цим обладунком. Ми обладуємо, у нас нема коні, у нас нема возів, ми все пакуємо в рюкзаки і так носимо. Набагато легше обладунок носити на собі, коли ми вже вділи його. Ну і найважче в цьому всьому ще дихати. Шолом – це є найскладніший такий елемент обладунку, бо його треба зробити з міцним і таким, щоб було добре бачити і легко дихати. Звісно, що в будь-якому шоломі дихати важко, але тим не менш ми стараємось, завдяки тренуванням, стараємося справлятися з цим. Відвідувачів на фестивалі було чимало. Кажуть, що в Ужгороді з його середньовічним минулим такого дійства давно не вистачало. Мені здається, просто що в Ужгороді повинен бути якийсь фестиваль середньовічної культури, адже він формувався, як я не знаю, навколо замку, як мені розповідали. Ну і в принципі, це логічно, що тут мають бути лицарі, і щось принаймні раз в рік таке має щось відбуватися. Чудово, що нарешті тато ж добрався до Ужгорода, оскільки наша мала вже без тато ще не може, кожен тато ж намагається бути. От, і це класно, що в Новоужгороді, Ужгороду потрібні подібні фестивалі, в нас є замок, і замок повинен жити. А він живе, коли в ньому відбуваються якісь реконструкції, і люди гуляють, співають, веселяться. До речі, дату фестивалю обрали недарма. Саме в ці дні Ужгород зазвичай відзначає День міста. Це чітко храмове свято, це День міста. 27 вересня – це День Хрестовозвиження. Тому все, що біля нього, будь-який вихідний день, це і є справжній День міста. Тому насправді сьогодні справжній День міста, а Срібний Татош, як найбільший фестиваль реконструкції і середньовічної культури в Україні, зараз об'єднав довкола себе мікрофестивалі і в Довгому, і в Броньки, і в Мукачеві, чи Надіїві, ну і відповідно в Ужгороді. Таким був цей тиждень. Нехай тиждень наступний принесе лише добрі новини. Бережіть себе та своїх близьких. Все буде добре. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Побачимось.